Кожна з барж 78 метрів завдовжки, ширина 11,5 метрів, висота борту 3,5. Це не самохідні баржі, їх транспортуватимуть буксири. А працюватимуть ці судна на річках Франції. Голландська компанія замовила їх для французьких партнерів. Чорне море, Ізмаїл, Роттердам. Десь до середини травня, ми сподіваємось, наші замовлення будуть у наших голландських партнерів. Це голландська компанія «Євробалк» замовила. Ми маємо хороші з ними перспективи. У процесі будівництва замовники приїздили на планові прийомки обсягів робіт. Просто процитую замовника. Паралельно з нами вони будували таку ж баржу в Польщі. І дослівно, якість вашу польську неможливо ставити в одні рамки, тому що у вас тут немає сенсу приїздити і за чимось стежити. Все ідеально. Як розповів Віктор Трубач, якість робіт підтвердило бюро «Веритас». Власник заводу розповів про плани підприємства на цей рік. Цього року у нас є великі плани – здати в експлуатацію, добудувати повнокомплектне судно проєкту «Буг». Можливо, візьмемося за друге судно цієї ж серії. Сьогодні у нас є судно. Ось буквально у вас за спиною є судно, що вийшло з модернізації. Аналогічне судно сьогодні знаходиться в сухому доці. Це велика, серйозна робота. Крім цього, розповів Василь Крепасина, завод виробляє металоконструкції для Воскресенсько-Подільського мосту в столиці, готується угода на участь в будівництві мосту в Запоріжжі. Коментуючи умови, в яких працює завод, його власник розповів про очікувані результати судового позову після того, як у січні цього року на майно заводу був накладений арешт. Відносно працівників Генеральної прокуратури порушена кримінальна справа до тих працівників, які мають відношення до клопотання і ініціативи арешту суднозавідного заводу «Океан». Я сподіваюся, що там дали правильну оцінку. Я не прокурор і не хочу нічого прогнозувати, але ми зараз маємо одну проблему. Є трошки проблеми з судами, вони не працюють. Нам вже двічі переносили суд. Я вважаю, що найближчим часом, дасть Бог, ми пройдемо якийсь пік карантину, і ми звернемося до суду, і ми вже звернулися, по суті, просто вже було два переноси. Ми знімемо арешт і цю проблему просто закриємо. Перед нами, безумовно, буде стояти велика задача відновити репутацію завода. Федір Бондар, Юрій Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.